А от деякі стилісти таки не знаходять спільної мови із селебритіс. Ніколя Формічетті – людина, яка прославила Леді Гагу як найепатажнішу зірку сучасності, спекався співачки. Ніколя звільнився після кількох років роботи із зіркою. Причина проста – стомився. За словами Ніколя, Леді Гага переодягалася 12 разів на день. Та ще й стиліст мав супроводжувати Гагу під час усіх її подорожей та гастролей. Урешті-решт, слабкі нерви Формічетті не витримали. І стиліст вирішив час самому ставати босом, а не догоджати знахабнілим зіркам. Тож Ніколя очолив бренд Тієрі Муглер. Однак там Ніколя надовго не затримався. На щастя, безробітним Формічетті був усього кілька днів. Стиліста і дизайнера запросили на посаду у бренд «Дизель». А ще Кані Вест найняв зіркового стиліста для того, аби Ніколя попрацював із гардеробом Кім Кардашян. Що з того вийде, покаже час. Ми сподіваємося, що після співпраці із Ніколя Формічетті Кім нарешті перестане бути об'єктом насмішок. І ще одна поп-діва, Нікі Мінаж, теж розійшлася зі своїм стилістом. Проте тут не обійшлося без гучного скандальчика. Теренс Девідсон створив для виконавиці серію яскравих перук. Згодом Нікі та її стиліст вирішили започаткувати власний бренд перук. Однак за деякий час, як розповідає ображений Теренс, Нікі відсторонила його від справи. Тож тепер Теренс Девідсон у суді вимагає від співачки кругленької компенсації – аж 30 мільйонів доларів. Цікаво, що після скандальчика зі стилістом Нікі Мінаж вирішила позбутися іще кількох членів своєї команди. Співачка заявила, що не задоволена своєю зовнішністю, а винні у цьому – її особисті перукар та візажист.